Гамалівський монастир Святого Харалампія. Фамільна усипальниця і скарб гетьманського роду Скоропадських. Ось ця родова усипальня, де протягом 200 років були поховані представники цієї славетної родини, і їх там поховано 11 осіб. Тоді, в 18 столітті, люди були дуже набожні, і він хотів прислужитися Богу. Я думаю, через те він саме збудував цей монастир для того, щоб зробити свій вклад у служіння Богові. Про рід Скоропадських знають всі. Скоропадський – це як візитна картка Гамаліївки. Блюзнірство. Споганення. Грабунок. І важливо в цьому контексті зрозуміти, що тоді відбувалось в Україні. Це був шанс створення української незалежної держави. Але виникає питання, чому саме Скоропадський? Чому він був вигідний в Україні, окупантам і всім колам населення? Це був шанс для того, щоб Україна отримала державу з міцним кордоном і з професійною гарною армією. Цим займався гетьман. З поваленням гетьманату була звалена українська держава. Це почалося початок кінця того відродження української державності. Виправна колонія суворого режиму 66. Зараз спробуємо відкрити. Опа, відкрилось. Вот это вот, ой, как хорошо. Это было 40 год назад. Вот это я здесь был. Конечно, жалко, что перевели такой монастырь. Ну, что здесь сделали вот это санаторий для осужденных, будем говорить. Дивовижне збереження и відродження святыни. Слава Богу, что сохранился храм. Ну, вот. Поскольку в этом храме было много этажей и много разных комнаток, кондеечек, классов, то люди, естественно, вели здесь не как в церкви себя, а просто как в обычных помещениях. Ну, я вам скажу, аби навіть, мабуть, аби не було колонії, то б не було і монастиря, так ми теж скажемо. Проходите, не бойтесь. Ідеальний варіант був би все-таки, щоб тут встановився монастирі. Хай буде стидно всій Україні, хай стидно буде бюрократичним апаратам. Ми саме створимо цей заповідник і будемо його розвивати. В нас залишилось обмаль цих пам'яток, і ось ця перлина – це, власне, Гамаліївка. Через це ми усвідомлюємо, ким прагнемо стати. Ось чим більше таких точок буде, чим більше ми будемо шанувати таких людей, тим більше ми будемо впевнені, що Україна – це навічно. Але більш важливо, які висновки ми зробили. Одним з таких іспитів, які мусять скласти українці, це, зокрема, і на іспит на повагу до тих людей, які цю державу творили, як Павло Скоропадський. Це великий зразок для майбутніх поколінь. Радує те, що святиня відроджується. Діяльність родини Скоропадських була набагато ширшою і глибшою, ніж це здається на перший погляд. У цьому основа нашої ідентичності. Для мене делікатно важливо, коли ми говоримо про рід Скоропадських, очевидно, нам треба піднімати Гамаліївку. Гетьманський спадок. Я думаю, від цього тільки буде набиратися сили українська земля і український дух.